Біле царство з червоної книги, сотня рідкісних птахів. Раптово обжили ставок на Вінниччині. Люди щодня приходять до води підгодувати зграю. Птахи вже трохи приручилися, підпливають до берега посмаколики. Найбільший захват від білосніжних гостей, звісно, у малечі. Мені таке цікаво, що коли вони одружилися, то вони до кінця своєї життя живуть чорні. І білі, і сині лінії. Селяни навіть розписали графік чергувань біля лебедів, бо нині саме сезон полювання, тож постріли з рушниць чутно мало не щодня. Попри охорону птахів законом, тепер її підсилено ще й місцевими. Самі ми не чекали такое количество лебедей. Все только хотят защитить их, потому что все понимают прекрасно, что это за птица. Ставок місцеві вже нарекли лебединим і вже припрошують до свого села Рівця молодят на романтичні весільні фотосесії.